переможемо, відбудуємо. Секрети фронтового Бахмута, таємниці вибухів в Ірані і як заощадити атомний реактор через застосунок «Дія». Про це і не тільки говоримо сьогодні у підсумковому випуску ТСН. Це марафон «Єдині новини» і канал 1+1. Вітаю вас, незламні українці. Донбас у вогні. Там перед нами вже москалі. Ворог перегруповується на Східному фронті і анонсує новий наступ. Що зараз відбувається у місті-фортеці Бахмуті? Репортаж з передової. Іран отримав дронами. Хто стоїть за численними вибухами на військових заводах в Ірані? І як це може змінити розстановку сил на полі бою в Україні? За два кроки до ЄС. Чим буде переконувати Україна керівників Євросоюзу на саміті у Києві? І чи готові європейські чиновники підтримати амбітну мету українського уряду? Чекаємо на посла Євросоюзу у студії ТСН. Ну, почнемо з однієї із найгарячіших нині точок фронту – Бахмута. Туди російські окупанти підтягнули резерви. Крім загонів Вагнера, на штурм міста рашисти кинули підрозділи двох парашутно-десантних полків і мотострілецької бригади. Як наслідок, кількість саме піхотних зіткнень навколо міста різко зросла, повідомляє кореспондент ТСН.